Днепропетровская область. А поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Все ж таки, ви працюєте, поділіться своїм досвідом, бо критикувати – це добре. Вже є можливість і сказати вже про надбання, що ви досягли і що не вийшло. Значить, якщо по методиці, яку запропонувала вам команда Рими Білоцерківської. Самооборони. Тобто ті, в кого болить, повинні зібратися, а ми допоможемо.
мають собі опікуна, який піде грудьми, і в цьому сенсі треба переламувати ситуацію.